що головне про день? Діти. Як допомогти дітям стати сильними, успішними та щасливими? У кожного з батьків власний спосіб. По-перше, це має бути любов до дитини. Ти маєш любити дитину, щоб вона це відчувала, мабуть, виховати в неї ту доброту, людяність. Я рахую, що це саме основне. Увага для дітей, щоб була, і щоб діти вас поважали. І, ну, треба, звісно, для дітей старатися все, щоб у них нормально було. Повага і любов до дітей. Кожна родина під час виховання намагається розвинути у своїх дітях певні риси характеру. Щоб в них виховувалася щедрість, доброта, щоб були вічливими. Щоб були дисципліновані, щоб уважали старших. Лідерські якості, звичайно, це дуже треба. Жагу до саморозвитку. Це також, щоб вони не лише керувалися тим, керувалися на когось, а хотіли самі розвиватися, щоб покращувати себе кожен день. Пунктуальною, вихованою, щоб поважала старших. Та все ж, зізнаються дорослі, здійснити бажане не завжди вдається. У нас не є, по-перше, роботи вдома, щоб ми могли для своїх дітей бути вдома. Нам приходиться виїжджати за кордон. Діти наші ростуть в основному з батьками нашими. Але не слід забувати, кажуть досвідчені батьки, і про сторонню допомогу. Завжди знайдуться ті, хто з радістю розділить усі труднощі виховання. Психолог – це якби універсальна людина, котра може допомогти там, де не вистачає мами, де не вистачає тата, де не вистачає рідного. Апостольський нунцій в Україні Клаудіо Гуджеротті в рамках дієцезіальної зустрічі з молоддю поділився цінними порадами щодо виховання. Батькам необхідно частіше намагатися дивитися на речі очима своїх дітей. Треба, щоб дорослі були справжніми та терплячими. Не вимагати від дітей того, що самі не роблять, та виховувати на власному прикладі. Також нунцій Клаудіо Гуджеротті наголосив на необхідності обмежень і заборону виховання. Обмеження і заборони необхідні, але використовувати їх треба не як прояв садизму. Це потрібно для добра дітей і інших людей. Прийде такий момент, коли діти подякують батькам, навіть якщо зараз вони цього не розуміють. Розповів дипломатичний представник і про основні труднощі щодо виховання українського суспільства у цілому. За його словами, людей часто супроводжує страх, брак ініціативи і досить часто недовіра один до одного. Щоб це змінити, потрібно навчитись поважати самих себе та мислити позитивно.